комірки попередніх, попереднього рангу включені в наступний. Там не можна зробити повністю, ну ніби це не кейс аналізис такий, як в індуктивних типах. Бо ми, коли ви робите кейс аналізис, це означає, що це ніби там ізер може бути, так? А тут ви такий термін не побудуєте. Зв'язність порушиться connectedness цього типу, і ви вже не зможете побудувати стрілку в іншу штуку. Тобто не можна побудувати стрілку між цим типом і булом, наприклад. В бул. Ви не зможете це зробити. Бо бул disconnected, а інтервал connected. І це не такий кейс аналізис, як звичайні лямбди. Завдяки того, що тут використовується друга лямбда саме. І цей трип трактується як одне ціле. Завжди. Ви не можете його зробити, декомпозувати. І от тут гомотопія записана, бачите, як, саме як цей добуток x на i в y. От, ми просто... Це рекурсор відрізка називається. А це, по суті, елімінатор. Наступний слайд, що там? Я бачу, у нас така трохи довгенька лекція. Тобто я ще навіть першу частину закінчив, а там ще слайдів на другу частину достатньо. Тут ми показуємо, як ми будуємо. Пам'ятаєте, я вам розказував, що ITL, логіку, яку ми вбудовуємо в лямбда-числення, вона... Це були перші спроби, але в гомотопічній теорії логіка будується не таким чином, а через глобулярні рівності. І, наприклад, ми будуємо модель висловлювань не як всесвіт вбудований в степ-чекер, а як просто конструкцію типу, як глобулярну рівність між двома об'єктами. Якщо ми можемо між цими об'єктами побудувати лінію, так, то це означає доведення якесь. От і все. От і все, що тут нам треба знати, що таке пропозиційний взагалі спейс. Тобто всі пропозиційні — це щось таке, це якась лінія між двома штуками. Якщо ви можете їх, то це найпримітивніша, найелементарніша теорема. А сет або наступний — це взагалі от всі всесвіти, які ми там малювали, як вбудовані в степ-чекер, а тут ми для них вже будуємо моделі в теорії типів. По-іншому їх приймаємо. І бачите, вони всі рекурсивно визначені через своїх попередників. Сет визначений через проб, туди підставлений пас. Ясно, що можна будувати рекурсор. Одне завдання на курсі, це от ви самі будете малювати, щоб не так, а по-взрослому, з рекурсією, зі всім. Це все робити. І це предикати, очевидно, так? А якщо вам треба будувати ось дійсно простір пропозиційний, то це будь-який взагалі тип. Так? Якісь ствердження, яке, для якого виконується цей предикат. Це називається type refinement, коли ви відділяєте властивості якихось об'єктів математичних від самих структур алгебричних цих об'єктів. В принципі, взагалі це є основна мотивація сігми, для чого вона зроблена. Бо сігма — це вона включає в себе якийсь об'єкт і предикат для цього об'єкту. От і все, що таке сігма. І все, що таке взагалі теорія доведення. Тобто вам треба постійно робити декомпозицію до прямих добутків. Це використовується і тут, і при декомпозиції просторів, і взагалі в дуже багатьох місцях. Прямі добутки або пряма послідовність стрілок — це теж взагалі що найглибше сприйняття математики. Наступний слайд, будь ласка. Ого, це спеціально я підготував, значить, для Німіша, бо Німіш він розказував на минулій сфотці, значить, наших релігіозних. Наші релігіозні бригади, він розказував доповідь про intersection union types. І очевидно, що я очікував, що якщо я буду розказувати про гомотопічну теорію, перше запитання, яке буде до мене, як взагалі сабтайпінг і сабкласінг виражається в залежній теорії. Очевидно, що він виражається, що в залежній теорії все виражається, і калкулус, і сабтайпінг. І в базовій бібліотеці нашій є два визначення і для множин, і взагалі для глобулярних, для вищих типів будь-яких. От на минулому слайді ви бачили цю башню серед цих типів. То subset — це якийсь предикат, бачите, вже конкретно. Тобто для нього буде якийсь там тапл створений. Це буде, може бути там або proposition true, або false, тут може бути, який не чекається. Для цього простору, так? Але він повинен бути множиною, щоб це було під множиною. А якщо ми цей предикат
заберемо, то це може бути взагалі будь-який тип. Тобто це універсальний сабтайпінг. І є певна, значить, механіка запису елімінаторів у будові теорії такої логіки сабтайпінг, вона базується на класах еквівалентності. І потрібне фактор простору потрібний, щоб записати ці дішбуки. Тобто фактор простору або quotient types – це необхідний інструмент для реалізації цієї бібліотеки. Це все реалізовано, я просто показую вам основні сигнатури, щоб ви для себе побачили, як працювати з підтипами. Це щось типу, як, знаєте, як є в логіці AND, ніби що вам треба, щоб це було твердження правильне і це твердження правильне. Але якщо це не твердження, або навіть не множини, а будь-які типи, і ви хочете їх поєднати, і щоб для них зробити третє твердження, то це така от пара для об'єднання цих типів. Наступний слайд, будь ласка. Тут записані основні аксіоми, які є в теорії множин. Перша – це аксіома вибору в конструктивній теорії, вона записується через релейшени. І друга – це тотальність функцій. Наступний тут. Я пояснювати нічого не буду, я хочу просто зробити швидше, перейти до перерви. Бачите, це вже от записані ці елімінатори для. Ми не трактуємо не все світи, як пропозиціони там якісь простори, а трактуємо ці специфічні глобулярні типи, n-типи, як пропозиціони простори. І основні операції в конструктивній логіці для такої моделі логіки будуть виглядати отак от. В кожного цього терма є імплементація, вона не показана на слайді. Вона є просто. Я просто вам показую, що як виглядають ці натурі. Що end – це, очевидно, product, а or повинен бути either, десь там вшито. От воно тут так от вшивається. І класичний, то, що зразу зустріти в підручнику, це, що не існує аксіоми lemmas excluding middle, її не існує. І її, щоб сформулювати взагалі це твердження про lemmas excluding middle, ви можете це сформулювати тільки для decidable типів. Або іншими словами, для типів, які можна об'єднати ізером. Якщо цей тип, він такий, він decidable, тобто якщо існують в ньому такі елементи, то ви можете побудувати для цього lemmas excluding middle. І тільки так ви можете їх трактувати. Для будь-якого ви не можете це зробити, тому що простори цих типів є надпотужними, вони не піддаються кейс-аналізу, нічого, ніяк не зможете це побудувати. Власне, тут вже точно вже має бути от кінець, я прямо відчувається. Ні. Це давайте фактично. Власне, якщо ви додасте G-елімінатор, і подумайте, що ви написали там КОК чи АГДУ рівня 2005 року, то цього все одно буде мало, тому що треба ще додати і functional extensionality, щоб довести, що ваші алгоритми сортування сортують, які сортують елементи, щоб ці два алгоритми є рівні. Якщо ви не хочете це доводити, і вони так це зрозуміло, то ви можете це не вшивати. Але от що таке functional extensionality взагалі? Це коли у вас є якихось два простори, так, це база, це кодомен, і у вас є дві функції, потім ці дві функції, просто ми називаємо це точками. Знаєте, як ми в популярних рівностях робили, ми називали відрізки на наступних слайдах точками. Так от ці точки тепер знаходяться, вони живуть в таких типах. Прошу звернути увагу, що ми використовуємо незалежну, тобто звичайні функції для наочності. І рівність між цими об'єктами це лямбда на відрізку, яка кодує цей, по суті, от елемент цих типів, але застосований до них, коли ви передаєте цю штуку, ви передаєте тип P, так, і тут ви його застосовуєте до I. Це доведення
ну, по суті, да, це, бачите, це безодинне значення. Його можна довести по-другому, використовуючи гомотопію і визначення рекурсора для відрізка. То, що я вам показував на минулому слайді, це одне, бачите, альтернативне доведення. Можете так довести, можете так довести. Це простіше, але через гомотопію більш зрозуміліше, так як по математиці записано, більш научно. Так от виглядають теореми гомотопічної теорії. Ну, це найфундаментальніша function extensionality. Це то, що називається K-оператор і ні? Ні. K-оператор — це... Та хіба воно пов'язано з K? З екстенціональністю? Це там про pattern matching, про... воно не виходить за рамки це правила і UIP. UIP, K, вони це ніби вони взаємо заміняють. Тобто K просто сидіше. Вони пов'язані більше от до того, до UIP. Це інша штука, ця штука, це як... от воно, де воно потрібно? Якщо ви захочете побудувати категорію множин, давайте ми відкотимо назад, так? Відкочуємо. От тут. Бачите, це множина, це все. Так? Це отак от моделюється множина в гомотопічній теорії з глобулярною рівністю. Якщо ми побудуємо категорію таких об'єктів, тобто там, ми зараз перейдемо до категорії, будемо формально про це говорити, але ті, хто знає, що тут категорія, вони можуть собі уявити. Це об'єкти і морфізми між ними. Морфізми ми візьмемо перший між цими типами, бо між цим нам не треба морфізми робити, тільки між цим. Тобто морфізми між сетами, як морфізми. І захочемо довести, що це категорія, то нам доведеться довести правило, що множина всіх морфізмів формують множину сет. І щоб це довести, нам потрібно functional extensionality. Тобто ви не зможете побудувати категорію множин, не маючи фанексту. Назад. Так. Да. Тобто от для чого вона потрібна. Це щоб замкнути категорійну семантику взагалі лямбда-числення і взагалі теоретично взагалі фундацію. Отут воно без цього ви просто не побудуєте категорію. І вся проблема, от, чого там на хастрі гонять, там та ці срачі вони вийшли на такий достатньо високий рівень, бо Андрю Бауер опублікував себе про ну, там вже хто тільки не тронув ці хаски, тому що там вже і пейпери писали про ізоморфність CPO, що це насправді там категорія CPO, все нормально, пацани, типу, то все грає. Що навіть після цього Андрій Бауер опублікував там в себе в блозі, типу, на хаскілістю. Так от, претензія, що, типу, що чому неможливо, того, що немає цієї штуки. Тобто все є, ви можете і J туди написати, але цієї штуки нема, категорії не побудуєте. Наступний слайд. Формально, якщо ви будете якийсь тип, ви повинні до нього ввести всі information rule, і introduction rule, і eliminator, і BTET equality. Тут дуже просто. Бо що таке function extensionality? Це штука, яка переводить дві функції в рівність між ними. Тобто introduction ви повинні дати дві функції, pass, homotopy, це називається в підручнику, і вам видадуть елемент. Якщо у вас є елемент, тобто побудована елемент formation rule, да, то ви можете побудувати його гомотопію. І бета, що це означає бета equality, ета equality? Це означає, що якщо у вас будуть якісь композиції, так, introduction rule елімінатора, вони повинні всі схопуватися. От і все. Тобто це правило фюжена, воно діє для всіх типів взагалі. Навіть якщо це якісь складні типи от такого. Ще є складніший, це ж зараз буде про універсальність. Давайте ще один. О, найцікавіше виявляється, що я слайд про розшарування поставив на першу частину. І це добре. Давайте поговоримо про це. Значить, уявімо собі листок Мебіуса, так? Уявімо собі, що тут кільце є посередині якесь пунктиром. Його визначимо, але не намальовано, але ви можете уявити, що як будується взагалі Мебіус? Можна взяти стрічку, просто перевернути її і склеїти. Очевидно, що якщо у вас було на цій стрічці всередина, то середина перейде всередину, просто поміняється 0 і 1 місця. А можна його побудувати там по-іншому. Можна, от у вас є кільце, будемо називати це кільце базою. Так?
то, що не порушене від перегортання, от саме центральна частина цього небіуса, як би ви його не перекручували, воно все одно буде залишатися на своєму просторі, його можна не змінювати. Так от, якщо у вас є це кільце, і ви, наприклад, берете відрізок, так і рухаєте його по цьому кільцю і повертаєте там періодично на певний кут так, щоб воно зійшлося в кінці з оберденим, то оцей, ця операція множення такого кільця на такий відрізок, який обертається, називається перекрученим множенням або перекрученим декартовим добутком. Бо пряме множення кільця на відрізок дало б вам просто бенд. Якщо б ви перемножили кільце там на пряму, це було б безкінечний тюбус буде. То тут проблема в тому, що це множення, воно перекручене, і питання от в всіх підручниках, взагалі розшарувань, там є Хьюз-Моллер, розшарюване пространство, Фустінрода є. Взагалі, з цього починається взагалі будь-яка математика сучасна, алгебрична топологія, розшарування, без цього взагалі жодна теорія не будується. І в цих визначеннях вони засовують це кручення саме от в множення. То на відміну від цих підручників, в гомотопічній теорії це множення є прямою сумою, а кручення засунуте от в якийсь з цих компонентів. І це дуже зручно, тому що ви можете декомпозувати простір на прямому добутку, будь-який, навіть там залежний, і бачити, і використовувати сігму як коробку, в якій ви будете носити ці штуки. Так от, вернемося до файбра. Простір базовий – це коло, звичайне коло. F – це є цей відрізок, який перекручується. А є – це тотальний простір, тобто це весь Möbius Band. І кажуть, що Möbius Band – це твістед добуток відрізка, який постійно обертається на S1. Але ми зараз покажемо, що на цей твістер він зашитий не сюди, а в цей відрізок. Тобто основна задача типових теоретиків – це зробити так, щоб розшарування, по-перше, було прямою сумою, а по-друге, щоб взагалі формалізувати такі штуки, тому що до 2017 року це неможливо було подавати таку теорему, що пі дорівнює файбербанду. Трохи про назви. Весь простір називається, бачите, він прямий добуток. Якщо він прямий добуток, то це називається trivial fiber bundle. І тут така колізія, тому що в гомотопічній теорії всі fiber bundle будуть прямими, і тому що ви входить, що всі тривіальні? Ні. Тобто починається, бачите, вже невідповідність між математикою, яка була не на то. От вони вважали, хотіли зашити, постійно всі визначення зашивають цей твістед в множення. А якщо ми його засунемо сюди, то виявиться, що всі банди тривіальні, треба міняти якось визначення, що таке тривіальність тоді. В нас повинен бути проекція з будь-якої точки простору. От ми беремо якусь точку на кольцю. Що ми робимо? Ми повинні побудувати перпендикулярну цю нашу уявної лінії по центру і спуститися до цієї лінії. Це і буде ця проекція з будь-якої точки простору є за стан мінуса на базу. Тобто це єдина можлива собі, як уявити єдиної проекції. І файбер, бачите, от він записаний там зверху, це будь-яка точка на базі плюс простір всіх точок Fiber A, бачите, ви тут А, це total space, це має бути в цьому файбрі, А це total space, це весь листок Möbiusа. Другий
це розшарування B. Тобто B це розшарування, а A це total space. Тобто для кожної точки на мірбусі ми повинні мати доведення, що inverse map, так? F в цій точці спроектований, він дорівнює якомусь якійсь точці на базі. От ця точка на базі B. F це проекція. Так, F це проекція. І проекція в цій точці. Тобто це весь цей відрізок. Це сума оцих всіх точок. Правильно? І ми можемо переформулювати total space як всі точки бази, для яких працює цей, тобто файбер це обернена штука до цього, до цієї стрілки. Просто не до кінця ясно, на що взяти ця функція, типу x в b. Ну, тому що можна... Це для того, взагалі, для чого цей приклад взагалі розбирається? Цей приклад розбирається для того, що якщо ви формулюєте, наприклад, dependent function, у вас є не просто dependent function, у вас є там домен по домену. І всі ці речі її треба якось називати. То треба називати окремо визначення, давати, що це за домен називають базою, то, куди ми проєктуємо функцію просто це якесь виходить узагальнене таке формулювання файлу. Це як ніби от наступне, знаєте, от є категорна семантика. Тобто, коли ми розбираємо якусь штуку, малюємо багато стрілочок, щоб повністю знати. По-перше, всі ті композиції існують, і всі N-рангові об'єкти, які існують. Так само інструмент Fiber Bundling це є функціональною семантикою взагалі підтипа. Тобто ми на цьому прикладі можемо повністю розібрати. Це ясно. Ну, підтип, по суті, це як секція по Total Space, по цим всім банкам. В геометрії ж позначення розшарування входить в проєкцію. Тобто один простір, другий простір і проєкція. Якщо проєкцію брати іншу функцію, то взагалі кажучи інше розшарування. Ну так. І от так, ну, fiber bundle, розшарування fiber, називається просто ця функція, обернена inverse map до проєкції. А fiber bundle, він повинен включати в себе всі три типи, плюс P. І тоді це ми називаємо fiber bundle. Але якщо ми подивимося на всі ці конструкції, то виявиться, що просто в звичайному dependent типу у вас вже є присутня ця вся інформація. У вас є A, у вас є B, в U, оця штука у вас є, у вас є і X, і Y, тобто у вас є все. Але якщо у вас є все, то це означає, що ви можете, маючи просто от таку штуку, ви можете зробити відновити всю цю інформацію, бачите, ви зможете це все побудувати, бо у вас є з чого це будувати. Тобто можна побудувати два мапи туди і назад, довести, що вони когерентні, і це буде прямим доведенням, що fiber bundle, тривіальний fiber bundle дорівнює підтипу. Так от мені цікаво, чи можна тут з хопфом такі штуку зробити. Ну для підтипу воно не буде, але як воно буде працювати. Давайте наступний слайд. Взагалі цей приклад, який я розказувався, він розказувався для того, щоб показати, що fiber bundle, давайте ще, будь ласка, на попередній хочу тут, що це є основний або фібраційна рівність, це weak equivalence, яка для будь-якої функції, оцей, якщо є, працює weak equivalence, то це є equivalence. Тобто, якщо у вас є в одну сторону, то і воно є contractable розшарування, можна його звести в одну точку, то це означає, що це, по суті, записано іншими словами, записано правило ETA, що це унікальність. І таким чином
ми можемо сказати, що цей морфізм є ізоморфізмом. Аналог цієї штуки в алгебричній топології – це еталіморфізм, який ізоморфний локально. А це ізоморфний, він ізоморфний на всьому просторі цих функцій. І це правило, воно є найкомпактнішою рівністю, аналогом рівності, прямої рівності, яку ми будували в TypeShaker як PassType, так? Це є другий. Тобто всього в теорії типів є три рівності. Це рівність, вбудована в TypeShaker, фібраційна рівність, оце яка записана тут через Fiber Bundle, через Equivalence і Contractibility of Fiber. І третя рівність, наступний слайд, будь ласка, це ізоморфізм, який ви всі розумієте. Тобто, якщо у вас є от А, це XML, а B, JSON, то як ви перевіряєте свої конвертери на роботі? Ви робите encode, decode з JSON в XML, а потім то, що там по дорозі вийшло назад в дві сторони, якщо ви не дорівнюєте, ви кажете, що окей, ні, декодер поки не працює. І тільки в цьому випадку ви можете бути заспокоєні. То, що ви робите, це є ізоморфізм. І тут це просто приклад, як робити перехід між ізоморфізмом в пас, вбудований в TypeChecker, за допомогою цієї операції глюе або об'єднання типів. Тому що по-інакшому ми цей пас просто не побудуємо, а цього типу немає поки що в природі. Тобто нам потрібна якась конструкція, яка це все просто тупо склеїть. Ну і що таке ізоморфізм? Це просто дві функції туди-назад, для яких section і retract – це, по суті, ці дві обернені симетричні композиції. Бачите, вони повинні сходитися. Якщо це все задано, то у вас заданий ізоморфізм. Тобто, ще раз наголошую, в теорії типів за 30 років дослідження було побудовано тільки три моделі рівності, одна з яких вбудована в TypeChecker, і більше моделей не знайдено. Наступний слайд, будь ласка. Формально, значить, суть роботи Воєводського, вона вся зводиться до цього типу, поставленого на слайді. Це аксіома універсальності або тип універсальності, бо все, що є в Мартіна Льофа, все, що ви можете записати, це все називається аксіома. Там записали якесь натуральне число, але ми аксіома написали. Formation rule для будь-яких двох типів постулюється стрілка від еквіваленс фібраційної еквівалентності в еквівалентність вбудованого TypeChecker. І якщо у вас є два типи, ви можете побудувати інстанси, ви можете побудувати елімінатор навпаки обернену штуку, якщо у вас є пас, то ви будуєте еквівалентність. Ви показуєте, що фьюжн відбувається елімінатора і інтродакшн рула як в першому, так і в другому випадку. Тобто і унікальність, і редукція, всі тут записані. Теореми вже трохи складніші, але вони всі є в репозиторії, ви можете на них подивитися. Що тут цікавого? Цікаво тут то, що були спроби там побудувати це все з ізоморфізма в рівні. І ці спроби були невдалими. Чому? Це секретна інформація, я тільки розкажу своїм студентам. Наступний слайд. Ну і взагалі, значить, якщо ми бачимо ці три рівності, пас, еквіваленс і ізоморфізм, ви можете побудувати 18 теорем по моїм підрахункам, ви можете порівняти різними способами ці рівності, а потім їх починати теж порівнювати. Тобто, в принципі, можна не закінчити ніколи порівнювати ці рівності, будувати теореми, які показують ці ізоморфізми, але от перші ви зразу можете подивитися, що це можна зробити от така комбінатура пояснення. Тобто ви можете порівнювати різні ці рівності різними цими рівностями. І все буде працювати, розумієте? І всі ці 18 теорем можуть бути конструктивними. Тому що от то, чому Воєводський вибрав еквіваленс, то в кубічній теорії це все не має значення взагалі. Тобто тут ми як нео. Ми от можемо приклеювати куди завгодно, що завгодно. Це, я думаю, що остаточно. Давайте ще наступний слайд. Ні! Чудово! Значить, що зображено тут? Тут зображено формальне доведення того, що Fiber Bundle дорівнює тобі. І показано це на прикладі ізоморфізму шляхів, який був на попередньому слайді. Ми просто
я зроблю це доведення простим для розуміння, як конвертація XML в JSON. У вас є дві функції TEP-A і AUTOMATH, encode-decode. Їх тут немає, але ми про них пам'ятаємо, що вони є. Вони там дуже примітивні, реально. Там перепакувати всі в бандлу, викинути з бандла все, крім цього P, це просто. І правила когерентності, так? Ось ці дві теореми, от вони виглядають таким чином. І от це ніби найстрибніше так з того всього вже тут було. Оце як в кубіку виглядає формальне доведення рівності файбербандла і пі-типа. Або можна це назвати, я не знаю, алгебраїчною семантикою пі-типа. Отак от. До речі, все, що я розказую, все є в підручнику. Я нічого взагалі не розказую від себе. Маєте це на увазі. Кубічної теорії там же немає, правда? Кубічної теорії немає. Тобто підручник гомотопічної теорії типів — це просто от, чиста математика, придумана математиками. Це мова, взагалі все, що називається як type theory, це означає мова програмування. Це мова, математична мова програмування. І ви можете застосовувати будь-який type checker для гомотопічної теорії. Кубічний, навіть не кубічний. Це не важливо. Наступний слайд. Ну, зробимо трохи перерву, так? Хто залишиться, то не справжні мої друзі будуть. Да, давайте буквально 10 минут максимум, щоб через 10 минут ми вже точно продовжили і натягивали. Саша, я не могу. Завтра не могу. Не, это не настолько срочно. Тебе носков привешивали. Да. Сейчас сказали, что вообще не разумеет. Да. Ну, Саша. Что делать? Да. Ты уже... Ничего вообще сюда не треба, бо вже все викинули, все носії, всі ваші простори, векторні і все це повикидали, залишили навіть топологію, тільки навіть около викинули, залишили тільки гомотопічні перетворення, не перевернені. Все. Все інше повикидали. Так що є математики, де просто незручно це робити, і воно не сама ціль. Тобто, якщо б була ціль, то вона дуже просто вирішується, просто R зашивається в відрізок, біндиться якась суперсучасна, надсучасна лапак, яка там це дуже швидко рахує і може там все ж рахувати. І там GMP для натуральних там можна підключити там щось таке. І все, і це все прямо примітиво тепчекера, як ви бачите. Це найпростіший і найправильніший спосіб вирішення математичних проблем. Починаємо другу частину. Значить, друга частина відразу, значить, категорії. Всі питають, що це таке. Дуже проста штука. Це по суті це моноїд певний. Але не просто моноїд, а який це от, Еводі називає теорію категорії універсальною алгеброю функцією. Це насправді найкраще. У функції це дуже вузько, але от, вона нам потрібна для того, щоб, по-перше, побудувати формальну модель теорії множин, а по-друге, щоб побудувати саму взагалі теорію категорії. І теж треба побудувати. Значить, це просто сигнатура об'єктів і їх морфізмів. Так? Морфізми між об'єктами — це просто якісь функтори, які для двох типів, для двох елементів якогось типу, вони віддають якийсь тип. А це можуть бути не функції, це можуть бути не стрілки, це можуть бути якісь структури. От, це перше таке прояснююче, просвітлююче розуміння теорії категорії, що тут не тільки. Не тільки морфізми там можуть бути, не тільки елементи підтипу, а що завгодно. Сігми там взагалі, вищі індуктивні типи можуть бути, що завгодно, маєте на увазі. Друге, це те, що, крім того, що у вас повинні бути, щоб категорія складається, бачите, взагалі категорія, отак от структурно, якщо по-чесному це називати, то це коіндуктивний гомотопічний тип. Чому так? Тому що останні три частини цього рекорда, цієї сігми, а це, по суті, копії того, що індуктивний — це суми, а коіндуктивний — це множення, це добутки.
бачите, тут використовується пас. А пас, що це таке? Це якась, це якийсь ну, елемент вищого індуктивного типу. Тобто це вищий індуктивний тип. Тобто будь-яка, взагалі будь-які формалізації якихось теорій, де є рівності, рівняння, це вже гомотопічні типи. Все, що... Якщо викинути це, то вийде у вас хаски про це. Про це хаски. Все, що ви можете в хаски побудувати. Щоб побудувати доведення, що множина морфізмів так, є множиною, от для, цього, для доведення цього факту потрібна функціональна екстенціональність, про яку ми розглядали. Щоб побудувати це, треба окремо виписувати ну, для теорії множин, наприклад, це все рефлексивіті буде будуватися теорема, це примітивні теореми, тому що це композиція, а композиція зашита в лямбда-числення. Ну і, значить, інстанс категорії це сигнатура категорії, тобто з якимось типом там повинно бути це воно зашито. І всі ці. Вся ця структура, як предикат, або список теорем, це називається, нагадую, що це називається type refinement, коли ми виділяємо носій об'єктів і властивості цих об'єктів. І значить, перші категорії, які ми будуємо руками, щоб помазати кубік і відчути його на смак, це категорія множин, категорія функцій. Категорія категорії, категорія функторів, так? Ми знаємо, що якщо ми об'єднаємо ці дві категорії, то ми можемо побудувати два категорії, сигнатуру цих двох категорій. Тобто це буде інстанс два категорії, і це теж буде інстансом два категорії. Так? Є дві різні визначення вищих категорій, я зразу хочу розказати про це. Є там бі-категорії і є два категорії. Це різні категорії, вони можна довести, що вони ізоморфні, або намагатися це довести. Взагалі теорія інфініті категорії дуже складна, тому починаючи з три категорії, кількість морфізмів, які ви будете сюди виписувати, вона просто буде глобулярно рости, так як росте рівність чи там чи більше обложення. Тобто це експоненціальний ріст складності термів. І починаючи з третьої категорії, от вже не дуже цікаво цим займатися взагалі. Тобто хочеться якось по-іншому там люди, які досліджують інфініті категорії, це в світі таких людей всього там три. Це Чахов Лоріє і Емілі Райх, яка написала новий підручник категорії в контексті. Дуже раджу цей підручник, це ніби такий сучасний або молодший підручник для, ну, для всіх, для широкого загалу, там про всі види математики, як цим математикам допомагає теорія категорії. Категорії, теорії in context, Емілі Райх. І от в нашій бібліотеці представлені ці всі категорії, представлена схема, як можна, якщо ви захочете, просто мені не потрібно, якщо ви захочете вищі категорії будувати з ну, два категорії просто, з ними все понятно. Ви будуєте категорію для об'єктів, категорію для їх морфізмів, ви маєте два категорії. Якщо ви будували категорію функторів, ви маєте морфізми, ви маєте функторі, ви маєте натуральні перетворення. Бо натуральні перетворення будуть морфізмами в категорії функторів. І ви, очевидно, ви можете вже тепер будувати свої монади улюблені і зрозуміти там, що це все не буде цікаво. Після цього ми будуємо категорію комутативних моноїдів, я біловий груп. Це фундамент взагалі математики, тому що всі об'єкти послідовності, які вивчають там гомологічна алгебра, вивчаються все абелові групи. І категорія взагалі цих послідовностей теж є абелевими групами. Тобто абелеві групи вони фігурують у всьому. І побудова категорії абелевих груп, це от яке, якщо ти не можеш це зробити, то в математику можна вже навіть не намагатися потрапити, бо там математика починається тільки з абелевих груп. Ну і як приклад, давайте наступний слайд. Як функтор виглядає? Тобто функтор — це просто функція між категоріями, правильно? І як її, щоб її значить, визначити, нам потрібно визначити функцію між об'єктами, функцію між морфізмами і дві теореми когерентності довести, що композиція, композицію функторів і ендофункторів.
В цьому модулі, в модулі функторів, крім самих функторів, ми будуємо моделі, необхідні для вищої категорії, тобто це композиція функторів і потужні функтори, і будуємо еквівалентність категорії. Ці, щоб, як ясно, що ви бачите, що моделі категорії — це дуже великий ребер з дуже багатьма членами, і щоб побудувати рівність, вам просто треба це порівнювати безкінечно, і ці терміни теж будуть рости. Тобто взагалі заняття теорією категорії — це дуже, бачите, такий ресурсоємкий процес. Набагато цікавіше трактувати типи не як категорії, тому що категорії — це конструктивне таке розгорнене трактування букви А, а трактувати А як щось гомотопічне, тобто щось позбавлене, по-перше, всіх видів носіїв, всіх видів топології, і тільки залишилась структура, гомогенна структура цього типу. Бо їхні терміни є тоді простішими, і це простіше, просто приємніше з цим працювати. Вам вже приємніше писати менше коду. От є так само і топологія, і гомотопічна теорія — це от є прикладами таких математик, де саме от пряме застосування доречного кубічного чекера. Тобто його можна використовувати для категорії, але бачите, ну от такі от писати. А там, коли ви будуєте, наприклад, групу градентіка, це група між перетворення, спряжені перетворення між групою комутативних кодоїдів та бинової групою в обидві сторони, тобто ізоморфізм. І щоб його довести, його доведення називається групою градентіка. Так, щоб це просто вкатати в кубік, там треба, ну, дуже багато рядків, це прямо там дисертація. А це просто там одна з перших сторінок, взагалі, щоб почати займатися алгебричною там категорією. Наступний слайд, будь ласка. Я буду намагатися швидко це все пробігти. По суті, це ніби, ну, дійсно результат того, що все в нас є. Всі ці терміни, які тут представлені, це все можна подивитися на сайті Рокоїдної фініції, в репозиторії фініції. Самі ці слайди, вони вже опубліковані, тобто це все абсолютно відкрито. Є і там є що почитати на сайті в Рокоїдної фініції, є що в репозиторії подивитися. Це пряме, от бачите, пряма інстанціація категорії множин. Тобто це повністю формальна модель теорії множин в категорійному контексті. Тобто це побудована категорія множин. Все. Крапка. Якщо ви будуєте для чогось категорію, це означає, що ви доводите, ну, ви населяєте цей об'єкт смислом взагалі всією структурою. Тобто все, що можна з множинами робити, все зашито тут. Половина зашита тут, всі зашито в композиціях. Композиція називається когерентністю. Тобто все можна звідси вихватити при бажанні. І вважається, що побудувавши категорійну модель чогось, якихось об'єктів, типів, ви, значить, повністю фундаментально закриваєте цю задачу, так само, як ви закриваєте, наприклад, залежним елімінатором теорії типів всі операції з типами. От якщо ви побудували залежний елімінатор, все, індукція побудована, значить, ви можете мислити про цей об'єкт. Так само, щось аналогічне, от, це теорія категорії. Наступний слайд. Теорія. Значить, що нам тут знадобиться далі, щоб займатися гомотопічною математикою? Ми вже бачили подібну штуку на pullback, це діаграму добутку, для того, щоб показати вам бета і ета equality, щоб пояснити її смисл, що це точно такий самий аналог, це pullback'і і push-out'і. От на малюнку зображений pullback, і все, що я говорив там про множини, воно все стосується і цього, тобто і тут діє ця унікальність, еквівалентність. Тільки теж ці стрілки, бачите, вони розвернені, вони всі збігаються ніби в це. Це єдина відмінність той діаграми. А є діаграми стрілки, що там не нарисовано. Ну так, не нарисовано. Для чого нам взагалі потрібно? Більшість об'єктів в математиці визначається через pullback'і і push-out'і. Ну, наприклад. От теорія топосів. Теорія топосів, коли ви вболюєте декартів квадрат для цього класифікатора, він прямо там визначений в визначенні топоси. В ЦВ-комплексі. ЦВ-комплекси будуються атачментами клітин, і ці атачменти клітин теж в теорії ЦВ-комплексів визначаються як пушалки, дуальні об'єкти. Тобто етальні морфізми в алгебричній топології, вони теж формулюються через pullback'і. Це pullback інфінітизімаль, де в правій частині цих позицій, ми зараз перейдемо до цього, де це одна з
один з підходів, як з допомогою модальності або теорії показів-топазів будувати такі математики, де існують різні об'єкти, які трактуються як нескінченності, і їх можна побудувати тільки в вигляді якогось обчислення. А все, що ви знаєте, все, що ми називаємо обчисленням, ми називаємо монадичним контекстом, і ми підрозуміваємо, що ми працюємо в категорійній семантиці, бачимо ці монади, які от в себе вбудовують і обчислюють якісь речі. І таким чином є певна кількість безкінечностей або модальностей, як їх називають. Є теорія аксіоматична, Пахесів теорія Лавіра, яка розказує про ці модальності. І це ніби найсучасна теорія, то, що після кубіка, або то, як, наприклад, трактувати алгебрічну геометрію, вже не використовуючи цю суму з цими вищими індуктивними типами, рівностями, дайте нам як окіл намалювати, дайте нам як еталімат намалювати, бо це ніби фундамент взагалі алгебрічної топології. І от воно моделюється за допомогою аксіом. Ми просто кажемо, що конструюємо якісь типи, кажемо, що всі formation rule, introduction rule, elimination rule, beta equality, все аксіоми. Тобто ми не можемо побудувати. Щоб нам побудувати, нам довелося би як робити якийсь обчислювач цих дійсних чисел, десь зупинятися на якомусь епсилоні. Але ми кажемо, цього всього немає, це все аксіоми, все працює. Ми побудуємо, не переживайте. Отак от зараз все відбувається. Тобто ми для талі-мапа будуємо пулбек, і отут ці два типи, вони це інфінітизимальні ніби юніти, стрілки, юніти, які перетворюють якийсь тип його окіл. Тобто для кожного, якщо у нас є якийсь тип, наприклад, два елементи, то ми можемо трактувати його, ці функтори роблять для нас околи цих елементів. Тобто це трохи неконструктивно, але воно різне, бо того, що все повністю запаковано в тип. Тобто якщо у вас є елімінатори, це все побудоване, як аксіоми, воно зашито в той чекер, яка проблема? Що це тоді, чесно, тоді це можна робити. Наступний слайд. Максим, а можна питання так, на цьому слайді? Так. Там просто стілочка із зад, да, я. Да. Її ж не має бути, так? Вона є, має бути, так. Да. Це і в полбеках, ця штука, вони рівні повинні бути, це еквівалентність. Вона, так, да, це слабка еквівалентність, яка в даному випадку є еквівалентність, отримує ізоморфізмом. Це повинен бути ізоморфізм, точно. Просто в категорному полбеку, це ж просто... Так, да, це не категорний полбек. Це не категорний. Ні, ні. Це гомотопічні полбеки. І от приклад їхнього використання, от математики пишуть, вони, щоб не малювати цю байду, бо там в латексі ви там їх підключите пакети, щоб це не малювати, то просто малюється тут квадрат, щоб не бути, окей, це полбек. Так от, оця от стрілка, да, от її визначення, бачите, воно формально... Що, як я побудував топос? Я взяв прекатегорію. До речі, я не розказав, там є RSK completion. Це взагалі, коли ми в математиці визначаємо якісь об'єкти, то ми визначаємо автоізоморфізм. От ми визначили добутки. Це означає, що все, що ізоморфне добутком, ми теж вважаємо це добутком, бо інакше нам би плодити ці безсмислені копії. Ми ж навпаки в постійне програмування прийшли, щоб фолдити теми. Так от, все визначається в математиці автоізоморфізм, повинні бути додаткові теореми, які показують контрактабіліті двох якихось об'єктів через лямбда-функцію і в тілі найглибшої функції. Там повинно стояти ISO чи якісь equality, щоб показувати, що рівність між цими об'єктами вона контрактабільна або стягуюча в точку, що це означає, що ці об'єкти унікальні. От. Так от, ну тут пряме, значить, із цього, із Джонсона, вкатаний з підручника, просто от я, взагалі, чого я пішов займатися цією штукою? Щоб просто вміти записувати все, що записано в математиці, в термах. І коли ти, от, ніби так, трохи вже поднатріл в цьому, то можна вже, в принципі, будь-яку фігню записувати. Але вже ти ставиш собі питання, треба щось записати таке найгарніше. Вже категоріями не цікаво займатися, бо ти вже бачиш, що це просто великий вибір. Ти хочеш якоїсь алгебричної топології, там де терми компактніші, немає ніякого контекста, є тільки структура, тобто найголовніше. Ну, отут оцей квадрат, хі,
всі компоненти, бачите, перелічені і зашиті. І топос – це прекатегорія, де виконуються три предикати. Є subject classifier, тобто є цей pullback, є доведення того, що прекатегорія – це up to ISO визначення, тобто цей contractability двох штук. Її тут немає, просто я вам розказую, що коли ми визначаємо щось, ми визначаємо завжди up to isomorphism. Це тут записано це правило, а тут записані правила того, що це категорія декартового замкнення. Вони не складні, не складніші, ніж це складніше. Там простіше, там просто звичайні примітивні правила, дуже подібні до цих редукцій і когерентностей PCM-атипів. Просто, так що теорію топосів можна вчити. Наступний слайд, будь ласка. Це стандартна бібліотека абстрактної алгебри, власне, всі групи, які нам потрібні, які побудовують групи Гротендіка. Тобто там нам треба моноїд, комутативний моноїд, група. Кільце нам не потрібно, але воно тут є. Наступний слайд, будь ласка. Так ми інстанціюємо, значить, щоб побудувати категорії цих об'єктів, нам потрібні морфізми цих об'єктів. Тобто, а щоб побудувати морфізми цих об'єктів, бачите, ми зробили, ми поступили як програмісти, зробили просто асигнатурного ідеального морфізму, який будемо застосовувати у всіх цих екземплярах, а це просто звичайний морфізм об'єктів категорії. Так? Ну, ми таким чином інстанціювали, ну, місць тут не використовуємо, це просто для того, щоб будувати категорію, вказую. А це просто предикативні способи запису, ну, взагалі, груп, де першим членом завдяки тип об'єктів цієї групи. Наступний слайд, будь ласка. Питання взагалі, а чи можливо, значить, нам не, ну, крім перше питання – це інфінітизимальні околи, а друге питання – це ординальна арифметика, що можна, чи можна омега виразити і якось думати про безкінечності. Ну, що таке омега? Це множина, там перша множина, є це аліф, множина натуральних чисел, множина дійсних чисел, їхні потужності. Це називається кардинальні числа. Є, можна це виражати як степені, так? Що число степені чогось – це експоненти від того, що сьогодні, якщо це розтрактувати як множини, це будуть такі теж глобулярні або граничні розширення. От це приклади цих, як моделюються ці граничні розширення, це приклад не стиклі позитив типів, і для них існують певні операції, можна побудувати, при цьому не конструюючи ці об'єкти. Тому що ви не зможете конструювати ці об'єкти очевидним чином, але ви можете використовувати тип чекер для того, щоб мислити про ці типи і моделювати їх якось. Тобто тут бачите записані глобулярні ці штуки або глобулярна послідовність підвищення складності цих конструкцій. І очевидно, що, ну, ви можете взяти, почитати пейпери прямо, які Хоган писав, бо це теж, да, ми все так. Он же ж француз, так? Це ж фундаментальні взагалі питання про математику. Тобто перше – це дійсні числа, друге – це безкінечні, ну, надпотужні множини. І омега в омега. Чи можна виразити омега в омега? Такі транс. Чи трансфінітна індукція, можна написати, згорнути цю послідовність. Ну, очевидно, що програмісти бачать, що такий примітив, кажуть, звичайно, ми тоді згорнемо це все, любий друже, значить, у Всесвіті, і омега в омега тоді напишемо, якщо це для тебе воно. Наступний слайд, будь ласка. І от вони згортають, значить, послідовність цієї системи, це згорнений так званий Всесвіт Махло. Для нього, щоб його визначити, потрібні мучував. Навіть не намагаюся розібратися в цьому, я просто перекопіпастив текст, на кубік його переписав, бо зрозуміти щось тут. Ну, інтуїтивно я вам сказав ідею, так? Вам не обов'язково робити екземпляр, щоб мислити про терми. Це перший підхід до моделювання ординалів. Другий підхід, маючи послідовність цих, або логіку розгортання складності цих об'єктів, або їх схем вигляд індуктивних типів, ви можете побудувати оператор рекурсії, який просто загальний терм напише, бо це, по суті, він є. Просто його якась модифікована версія. Називається Universe Махло, і там
можете пошукати по цьому визначенні. Це ніби найсучасніша, бо ви знаєте, що теорії ординалів, кардиналів, їх там дуже багато є від Кантора, всі тягнуться, всі, там половина бреда, це зараз всі пейпери, про, там половина пейперів про кардиналів, це бред. Просто категорії нормальні штуки, ти бачиш стрілочки, для тебе це ті самі діаграми, що ти на роботі, там архітектор пишеш, приходиш в клуб з ФП, там стрілочки, ну в принципі нічого не міняється, все понятно. То тут нічого не понятно. Чуваків нема стрілочок, чуваки непонятно чим займаються. Об'єкти, які не можна сконструювати, досліджують. Це вже дзвоночок. Так що тут потрібна ніби певна математична культура для розуміння цих всіх штук. І от Махло, Всесвіте Махло, це сучасний, ніби, сучасний погляд на теорію ординалів. Наступний слайд, будь ласка. Ні, так можна просити, ми перекрутимо для вас. І вже ви хочете сформувати конкретні слайди. Ну, треба стіна з ошибкою. З ошибкою? Що? Ну, екзостів паттерн, а, ну, це не те чекається того, що я тут реальні, як би. Тут вже реальна математика пішла. Вона не чекається. Наступний слайд. Значить, оце визначення етального морфізму. Етальний морфізм – це взагалі основа і диференціальної геометрії, і картанової геометрії, і сучасний матаналіз будується на цих штуках, можна побудувати на цих штуках. СГА, лекції Готендіка, які він читав в Франції, і його семінари по алгебрічній топології, теж це все звідти. Зараз його спадщина наукова і творча перекладається на англійську мову. Є так званий Stack Project, де можна побачити всього Гротендіка, всього СГА і ГА. Тільки зібрано в єдину книжку, в якої на хвилиночку 90 глав. І там вся математика в гарному такому гарвардському англійському з крапленнями формул на теху. І, звичайно, що воно трохи далеко від того, як воно потрібно нам. І ця формалізація еталіморфізмів на базі оцих інфінітизімального типу і оцих от стрілок, це юніт насправді, це не ім, а ім юніт. Тобто ні, все правильно, X – це стрілка з ім юнітів, там тільки ім юніти є. Воно визначається, по-перше, як pullback, бачите? Тобто це достатня форма для того, щоб сказати якесь там твердження про математичний об'єкт, що повинен комутувати квадрат чи його вираження трикутник. Інакше просто там нема що визначати, бо воно є тривіальним. І от ця модель деталі морфізмів, вона її можна знайти в дисертації Фелікса Велена. Це людина, яка, на мій погляд, є от прямо. От після його пейпера я на кінець-то зрозумів, що таке алгебрична топологія і картанова геометрія. Тобто він настільки ясно, і його код на АГЗІ настільки відрізняється від всіх інших програмістів, які пишуть на АГЗІ, настільки це гарно, зрозуміло. І ну, просто дуже гарно він це все зробив. Він працює в сеттингу когесів топосів. Це одна з шести модальностей, які ще Лавір там він про них писав. Є ще інші п'ять модальностей. Оце от найсучасніше, що після HoTT ви можете досліджувати. Це ви можете досліджувати там гладкість на цих модальностях, ви можете досліджувати цю околи, безкінечні околи, ви можете досліджувати якісь індуктивні ці монадичні обчислення, які можуть бути там дуже складними. Наступний слайд. Яке прізвище у Фелікса? Фелікс Велен. От він прямо є на Енкатлабі. Його дисертації присвячена ціла сторінка на Енкатлабі. Тобто це не випадкова людина взагалі в математиці. І крім в його дисертації я побачив, як можна визначити маніфолд через два еталі мапи. Це цікаво, от вони два. Такий вигляд. Це все дуже компактно. Ви бачите, воно все настільки все приємно і компактно з цим працювати, що ну, дійсно довелося шукати там, де можна застосувати якийсь тайчікер найкращим чином. Наступний слайд. Це, власне, повна формальна модель цього інфінітизімального околу. Оця функція, це, як я казав, це коли ми беремо якусь точку в якомусь типі і кажемо, окей, ми для цієї точки зразу конструюємо окіл.
навіть якщо це не має там сенсу, якщо А був. Правильно? Але ми можемо це зробити, і воно буде ізоморфним. Бо, бачите, ми написали її індукцію, рекурсовки, комп'ютечний рух. Так що все грає, все буде грати. І теорія модальності, вона трохи захована у 8 главі цього підручника по генетичній теорії, але вона там є. Тобто все, що я розказую, воно все є в підручнику, так чи інакше, навіть такі от діч, типу еталі мапів. Вона там хоч і не повністю, але це просто, от, просто інша форма цього. Це теж квадрат тут записаний, ну як бо є, якщо є діаграма добутку, діаграма експоненти, то і діаграма цього теж має бути. У кожного типу є діаграми які свої. І вони всі от, через пулдеки визначаються так чи інакше. Наступний хай буде. Так, ми щось трохи. Так, це, значить, ми підходимо вже до найцікавішого. Тут все це неправильно написано. Тут має бути стояти був, а тут суспензія, як це зразу казали. Найцікавіша частина це те, що ми можемо трактувати цілі комплекси просто як вищі індуктивні типи. Тобто от такі от штуки ми можемо робити сфери. Ну, перше питання, коли ти питаєш людей, що таке сфера S0, які кажуть, що це точка. А коли питають, що таке сфера S3, всі кажуть, що це шар. Все не так. Сфера S0 це бул тип, а сфера S3 це трохи складніший об'єкт, ніж ви можете собі напевно уявити. І щоб його побудувати такі от об'єкти, використовується таке поняття як суспензія або підвіска. Це оператор, який робить для. От уявіть собі, давайте ми з вами побудуємо ці сфери, як це все буде виглядати. Наприклад, у нас є. Дві точки, або тип був. Так, ми ставимо вертикальну малю, ми таку уявну лінію ставимо ці дві точки і кажемо, тепер ми додаємо ще дві точки. Взагалі тут не важливо, який тип на цій лінії. Просто ми бум сюди поставили. Тут може бути натуральні числа, наприклад, знаходитися. Не важливо. Ми ставимо північний і південний полюс, а лінію ставимо справа і зліва. І кожен елемент цього типу, який на вертикальній лінії, ми з'єднуємо з північним і південним полюсом. Так? Якщо ми поставили дві точки булевий тип, то це означає, що ми з'єднали лінією точку одною і другою. Тобто гомотопічно або ЦВ-комплексно в нас є структура, яка складається з суми однієї точки, другої точки і двох відкритих відрізків. Так? Ну так. І якщо ми поставимо сюди бул, так? От оцей бул, то оця формула буде означати, що ця формула діє для всіх типів цього типу. Значить, якщо тут є фалс, то воно для фалса з'єднає і для тру з'єднає. Напевно, намалюю от таку дугу. Тепер для півдня воно теж зробить таку дугу. От що ця формула означає для цієї підвіски. Якщо ми поставимо S1 вже як коло сюди, це означає, що ми на цю вертикаль поставили коло, тут в нас North and South. Ми кожен елемент цього кола з'єднали з цією штукою і вийшла півсфера. Взагалі інше пояснення цих підвісок, можна просто поставити шар на проективну площину, зробити проекцію і показати, що кожна сфера вона розділяється на дві частини. Перша частина знаходиться в обмеженій границі простору, а інша частина сфери це друга частина простору. Тобто S3 сфера це об'єднання SD3 шара, бола, м'яча з тим, що назовні. Тобто це типу, складніше трохи, ніж. Ну, можна, я пояснював, комусь я пояснював про те, що це можна уявити, що ніби як це як час, ну, що час це природньо можна собі уявити, як воно. І якщо ми сферу будемо протягувати в час, то всередині S3 сфери буде чотиривимірний простір, а на границі буде трьохвимірний простір. Тобто границя трьохвимірної сфери це трьохвимірний простір. Ну так само, як і S2. Що границя двохвимірної сфери це просто площина, тобто вона ж є там x.
Так от оці от кількість цих змінних – це кількість розмірності. Тобто якщо їх дві, то це площина, якщо їх одна, то це один, якщо їх три, то це купка. Тобто це щось таке, що відповідає локально нашому R3-простору. І це стандарт, це дуже примітивні речі. Просто показано, як побудувати, тут не суступ був, звичайно. Показано, як побудувати рекурсор для взагалі для генерації вищих сфер. Це просто такий вот тип. Ви собі конструюєте їх дуже просто. Немає питань по цьому? Приберу S4 слайди вас підвішувати S3 голові на твої лекції. Так, да, тут зупиняється вже мозок, а S4 вже не таке. Не треба. Ні, тут дивіться, неважливо, наскільки складні ці сфери. Хоча важливо, воно важливо тільки для інваріантів Хопфа. А так, в принципі, неважливо, тому що ну, структурно тут немає нічого складного. Надо їх представляти просто. Да. Це просто як набір якихось термінів, які ти просто склеїш. Тут от так про це треба думати, інакше неможливо цим займатися. Наступний слайд. Ну, власне, це апогей. От я хочу трохи розказати. Це тут записана формальна модель конструкції Хопфа першого. Там є 4 цього фібри розшарування Хопфа. Всі вони пов'язані дуже сильно з комутативною взагалі математикою. І ви знаєте про, може ви чули про виняткові групи Лі. Там типу група Е8, якою займається Гарет Лілі, дуже відомий серфінгіст і дуже відомий математик, бо він перший відбудовував статтю про Е8, про групу, виняткову групу Лі, в якій він працював і будував об'єднання моделі цих фізичних теорій в одну систему. А там, як ви знаєте, в Е8 достатньо елементів, щоб побудувати взагалі будь-яку теорію. Там стандартна модель туди влізає, як діти в школу просто включається. Тобто це набагато ширший клас взагалі. І є пряма відповідність між вібраціями Хопфа і комутативними системами октаніони, квартерніони, комплексні числа і дійсні числа. Бо це все пов'язано дуже тісно з вібраціями Хопфа. Тільки до восьмої розмірності є комутативна математика, і саме от до четвертої фібрації існують фібрації Хопфа, більше немає. І побудова цієї штуки, вона, її ідея нічим не виходить за межі побудови фібрації для листа Лентимідуса, тому що от всі фібрації це ми щось закручуємо. Так? Ми щось, це незвичайне множення, незвичайний добуток, а добуток з перекрученням. Тобто тут єдине, що може відбуватися, це перекручення якихось об'єктів і все. У бутилці Клейна ми перекручуємо кільце, викручуємо як, ніби в другий простір, щоб його з'єднати теж в іншому, ніби навіть. Там ми проходимо через вимір просто, щоб її з'єднати. Наскільки це складна задача. В Хопфі ми теж перекручуємо сфери. Тобто, якщо ви побудуєте візуалізацію фібрації Хопфа, ви побачите там це перекручення, що воно не під прямим кутом. Там є якісь кути, воно все отак от, ці всі кола завернуті, і кола фібрації Хопфа, вони ніби перетинаються і закручуються, один одне захоплюють. Тобто в квантовій механіці це модель для квантової механіки, щоб будувати моделі квантово-механічні. Не можу більше нічого сказати конкретніше про систему, бо я нею не володію. Знаю тільки про фібрації Хопфа. Так от фібрація Хопфа, бачите, вона представлена тут прямою сумою, як воно це сіму використовує як носій, де база це S2 сфера, а фібрація, сім'я цих функцій, так? Або як воно називається H-space в підручнику, це штука, яка видає S1 сфери, тобто це в граничних випадках це звичайна сфера, а на перетину це перекручення μ. Це перекручення μ, воно в підручнику так і називається. Бо тут відбувається цей ротейшн. І зверніть увагу, що використовується constant square, тобто по суті це як аналог фулбека. Тобто тут виникає комутативний квадрат
для доведення того, що в просторі S1, що в принципі ми можемо побудувати рівність між точками і лобспейсом. В цей rotation він присутній теж в граничному кейсі для ню і використовується аксіома інвалентності для того, щоб зв'язати ці, ну, побудувати відповідність між еквівалентністю, по суті, і пас-типом, і типом просто. То вже так легше доводити. І, ну, інвалентність потужна штука, за рахунок, щоб слайд був компактний, ми її тут застосували і доречно. Так що от, значить, що я хочу сказати про цю штуку? В кубіку вона не працює, тому що перша версія кубіка була заточена на тому, що найголовніші вищі індуктивні типи, які потрібні, це truncation і quotient. Quotient потрібен для того, щоб побудувати фактор множини, побудувати subtyping, побудувати там, в математиці воно теж використовується фактор множини всюди. Truncation потрібні для того, щоб побудувати логіку, тобто щоб робити оцей propositional truncation і мислити про типи як про логічні операції з ними, тобто трактувати їх як теореми, їхню наявність як теореми truncation sigma. Або це в перших главах, а взагалі це може бути truncation вищих порядків, коли ви обмежуєте тип, дорізаєте його, кажете, от глобулярність його не вища повинна бути, ніж на такий рівень, все інше відрізати. Або що нижче відрізати. То от такі транкейшени і квотієнси — це є основні ніби об'єкти. А цим об'єктам не було приділено належної уваги. І за рахунок того, що це така нетривіальна структура, її тайп-чекінг не проходить в першій версії кубіка. Для цього Мортберг детальніше проаналізував елементи примітиви тайп-чекера, виділив гомогенні структури, додав їх в F-алгебри цих індуктивних типів. Ви знаєте, що всі, щоб побудувати категорію семантику індуктивних типів, треба побудувати F-алгебри. F-алгебри будуть об'єктами цих категорій, а їх лендофунктори будуть морфізмами цих категорій. І ви таким чином побудуєте категорію натуральних чисел. Чомусь не всі про це знають, але можна побудувати категорії дуже багатьох об'єктів, от, в тому числі індуктивних типів і вищих індуктивних типів. Тобто от, гомогенна композиція або всі оці рівняння, які ви заводите в листі, повинні включатися в сигнатуру цієї F-алгебри. Ну, це очевидно, тому що це є частиною повторно індуктивного типу. І після того, як була зроблена декомпозиція композиційної операції кубічної до гомогенної композиції транспорта, тоді були пофіксені вищі індуктивні типи і випущена спеціальна стаття 2017 року, вона так і називається On Inductive Types, і там Мортберг розказав, що відбувається, чому воно не працювало. І випустив окрему версію кубіка, і та називається Cubical TT slash branch hcomp trans. От цей код може чекнутися тільки там. В мене є окремий, значить, вся моя бібліотека в Open Infinity, вона побудована для першої версії кубіка на композішнах, коннекшенах. Є інша групіровка кубікалістів, які використовують картезіан кубічну теорію, там це Харпер та інші молоді дослідники, вони побудували серію своїх тайп-чекерів. В них є RedQuery, це їхній тайп-чекер. І Мортберг написав свою імплементацію цієї теорії, як є та назва картезіан кубікал тайп теорії. І є оригінальні кубічні теорії, це CHM, фібрації, це сам кубікал перший, на якому я пишу. І Арда мінус-мінус кубікал, друга версія. Арда мінус-мінус кубікал — це, в принципі, близько, ну, та сама теорія, яка в моїй базі. То для цієї бібліотеки я стартував новий порт своєї бібліотеки для цього тайп-чекера, він трохи відрізняється. І там доведеться, ну, по суті, все портувати. Я думав, що на курсах, коли ми будемо робити приклади, ми їх сформулюємо таким чином, щоб була просто переформульована базова бібліотека. А можливо, ми виберемо ще одну, тобто ми просто побачимо, яка теорія цікава, і той буде писати в тому тайп-чекері, якому йому подобається. І так ми просто розшаруємо свій презенс по кубічним тайп-чекерам, щоб бібліотека групою Infinity буде присутня під всі тайп-чекери кубічні. Наступний слайд, будь ласка. Це от
в математиці, в гомологічній алгебрі, по гомологічній алгебрі взагалі багато де викликає таке поняття навіть в теорії гомотопії, як послідовність чогось. От в гомотопії це називається fiber sequence, це послідовність pointed точечних типів, це коли в нас є тип, і разом з типом у нас є ще точка в цьому типі. І будуються там loop space, для цього типу можна побудувати, якщо вже є точка, то можна навколо неї шлях зробити і таке інше. То виникає питання, чи можемо ми сфолдити всі види цих секвенсів? Наприклад, є секвенс, уявіть собі, що є у вас якась послідовність функторів, стрілочки, да, об'єкти, і це може, там всередині можуть бути групи, категорії, pointed мапи, фібрації, що завгодно. Вам треба будувати універсальну структуру. Яка би, бо це не звичайний список, тому що список це просто елементів, а тут є елементи першого рангу і другого, в зв'язки між ними. І це все лінійно, причому працює, повинно працювати правило композиції, бо це стрілки. От. Це перша задача, ви коли прийдете додому, ви забудете цю сигнатуру, це повинно бути так. І ви повинні попробувати для себе, це дуже гарний вправа, для, от, як це залежний тип такого ж рангу, як, наприклад, фін і вектор, тобто це фундаментальний тип, але це фундаментальний тип в математиці. Тобто це список, залежний список, але який для Ніла, бачите, він тримає об'єкт якийсь, тобто ви не можете взагалі нічого скопіювати. Нічого, це буде якийсь один об'єкт. А якщо вже буде якась стрілка, то вона буде з'єднувати. По-перше, той об'єкт, він буде зашитий тут, як другий параметр, а по-друге, вона буде якийсь морфізм тримати між цими об'єктами, бачите? І от така універсальна поліморфна структура секвенс, вона підходить для формалізації всіх і гомологічних послідовностей, і гомотипічних послідовностей, і взагалі це в теорії послідовність функцій. Це послідовність табельових груп, це послідовність, це fiber sequence. На щастя, в гомотипічному підручнику використовується тільки ця послідовність, так що це тільки для тих, хто хоче на математику по-нічну. Бо підручник не займається гомологією. Хоча чому ні? В базовій бібліотеці Агди, HoTT Агда, є і гомологічні теорії, і по гомологічній теорії, і CV-комплекції, і все, вся математика є. Але підручник він ужатий. Я буду намагатися от, задовольнити всі ваші потреби в математиці, якщо у вас виникнуть якісь. Я захочу от кодувати, то я точно знаю, як це треба робити, що читати, на що дивитися. Просто це ж ніби pure art. Це ні для кого, ні для чого. Ніхто це не оцінить, ніхто вам не скаже дякую, ніхто не буде розуміти, що ви робите. Це дуже накладає дуже багато обмежень, якщо у вас просто немає чим ці обмеження закрити там, грошима чи просто наплювати на всіх, воно інакше не буде працювати. Ви будете сумним, це все закінчиться. Я знаєте, ми в цьому малюнці знаємо, що воно закінчується все алкоголізмом. Наступний слайд, будь ласка. Ну, чейн-комплекси, там повинні бути ці послідовності, але тут відрізняється, тому що AB Group Home, це, по суті, от, є визначення того, що ці дві стрілки, вони повинні, їх композиція давати нуль морфізм. Потрібно, щоб нуль морфізм, він присутній в AB групах, тому цієї сигнатури достатньо. Це трохи криптик, треба пояснювати. Воно не зрозуміло спочатку математикам і програмістам воно не дуже зрозуміло. Але оце ті послідовності, які ми говорили, і правило композиції дорівнює нуль морфізм, залишити всі сигнатури. А це то, як бачить формалізацію чейн-комплексів Фавонія. Це учень Харпера, який написав HoTT Агда. Все, що майже весь HoTT Агда, який вся гомотопічна ця бібліотека по книжці Фата на Вагду, все написав майже одна людина. І, до речі, от я виставляв формалізацію Відіма Матхянгі, там теж на МОКТ, це теж він написав.
Наступний слайд. Це вже ніби кінець. Я хотів показати просто, як виглядають гомотопічні кодування. Ви знаєте всі про чорч-кодування. Ми з вами поговорили про те, що є чорч-кодування для залежних типів з усіма пуантерами, щоб кодувати індуктивні типи. А тепер у нас ми почали розглядати вищі індуктивні типи з рівностями. Тобто ми включили поняття рівності або глобулярної рівності в саму структуру індуктивного типу і тепер як їх кодувати. Інша задача, яка вирішується кодування, крім вищих індуктивних, це те, що ми можемо лендити ці типи. Ну от що таке юніт? Юніт – це елемент, конструктор, який повинен бути, який вертає юніт, і сам в кінці завжди юніт. Що таке над? Над – це зеро, це зеро конструктор, це конс, він просто стоїть перед зеро. Сак. Да. Він стоїть перед зеро, а записано це тому так, щоб можна було ці дві штуки знову взяти в дужки, і ці дві дужки, і ці дві дужки, і поставити тут ID, і щоб, типу, що кодування натуральних чисел — це кодування ендофунктора. Щоб показати цей трік, то насправді можна трактувати натуральні числа як ID-ID. Давайте... Truncation. Truncation – це параметризований вищий індуктивний тип, який повинен лендити будь-який параметр А в сам цей тип, причому він повинен лежати у всесвіті propositional, тобто це повинен бути propositional truncation, називається це його визначення. Тобто ми можемо ставити тут будь-який предикат. Це означає, що ми можемо лендити ці типи в будь-який оцей нашій змодельований всесвіт. Раніше ми їх моделювали в системах як Universal Type Checker, а тут ми їх моделюємо як структури глобулярні. І ми таким чином можемо залендити будь-який N-тип. І от, наприклад, як буде виглядати S1. Ви знаєте, що S1 — це не множина, це групоїд. І воно буде працювати, це кодування тільки для групоїда, для сета не буде. Це точка base, а це loop від base в base, бачите? І залендували ми це все в X групою. Або кодування просто звичайного якогось типу А. Це буде просто от. Тобто це якісь дата мон дорівнює інтро X. А X типу А. Все. Це просто якісь боксування безсмисленним типом. І якоїсь штуки, отак елементарна штука виглядає. І я попробував довести це все для юніта. Минуточку, юніт. Це дуже просто. Не так просто. А для була я навіть собі не уявляю, чи в мене вистачило би ніби просто терпіння це зробити. Універсальні схеми кодування для цих не існує. Там дуже багато. Це кодування дуже багато відкриває таємниць. Насправді. Автор цього кодування Стів Еводі, він дуже глибоко займається цим. Єдині статті цього студентів, там їх небагато, на рівні магістерських дисертацій. Займається він цим довго. Паша теж цими штуками займався, але не настільки успішно. Що ж можна сказати про Еводі? Що не всі сприймають цю ідею взагалі як робочу. Така модель занадто методична, вона не є практичною. Набагато цікавіше, то чому так розробляється, бо його теорія інфінних типів вона виразилась в конкретних тайп-чекерах. А це просто, що називається, що чисте іскусство. Тобто цим займатися цими кодуваннями, це чистий pure art. Наступний слайд. Це в базовій бібліотеці, не знаю чому. Ага, це доведення насправді цього кодування. Є частина з доведенням, а є частина просто без доведення. Але насправді в мене майже все. Вкапано. Це як виглядають, це от натураліті, це є цей квадрат або пулбек, бачите? Це частина пулбека. Завжди цей пулбек, він є всюди, коли є якесь математичне кодування чого. І всі правила, бачите, написані. Це introduction rule, рекурсор, індукція, бета, ета, equality. Можна попробувати на курсах закодувати бул.
там я бачу слайди закордонних цих доповідачів, що був ще не закодований. В принципі, взагалі, в світі. Ніки. Наступний слайд, будь ласка. Так ти вибрався. А? Так ти вибрався. Так от неможливо, не, тут же ж немає структури, це ж чиста лямбда. Так? Тобто, якщо ти будуєш модель, де тобі індуктивний тип, ти можеш робити кейс, чувак, і бог, ти можеш там дуже швидко все за кейсі. А тут чиста лямбда. Будується все. Там, ну, це все, що я читав, і що мені допомогло в розумінні HoTT. Якщо захочете, все це є в біптексі на сайті, кожен підручник, біптекс, все грамотно. Все розчерчено, хто захоче статті писати, може теж посилатися на цих всіх людей. Всі вони, я наголошую, що кожен пейпер вартий уваги. Кожен пейпер є дуже гарним, і я відібрав все найкраще. Все, що я от починав від перших своїх азів, коли я окабл побачив, там в якомусь році, я не знаю, в якому це було. Адлер 90, це що там? Ну, це його класичний оцей ASCII текст, який просто текстовий файл, де він Theorems for Free, де він показує. А. Всі його читали, я впевнений. Це, власне, єдине, що він написав. Ну, і Хаскі. Ну, Хаскі там, я думаю, що він там щось писав. Можливо, якщо б він щось писав, може б щось краще було. Давайте наступний слайд. Так, да. Ця презентація, вона є на тому поза тим посиланням, ви можете звідти його скачати, там буде відосик, якщо його нам дадуть. Буде? Чудово. Дякую вам за увагу.